Судова прем'єра в театрі італійського міста Гросетто починається суд у справі лайнера Коста Конкордія. Засідання вирішили проводити у театрі, аби вмістити сотні свідків, які братимуть участь у слуханнях. На лаві підсудних капітан лайнера Франческо Скетіно, він головний обвинувачений, і ще восьмеро людей, офіцери Коста Конкордія і працівники агентства, якому належало судно. За даними слідства, у ніч аварії Скетіно йшов надто близько до берега. Відтак корабель налетів на скелі і потонув, а капітан покинув лайнер із 4 тисячами людей на борту напризволяще. Тоді загинули 25 людей, ще 7 досі вважаються такими, що зникли безвісти.